День за днем, типу, дивлюся, там вже тиждень, місяць пройшов. Не шукаю, типу, і добре, не буду повертатися. Працював, відпочивав, ну, по-різному, як коли. На кожному боці вже були, типу, ловили, я думаю, ну, треба ж, мабуть, типу, повертатися, бо ну, вже і вдома стало скучно. На одному місці сидиш, і тебе вже так само, типу, дурка їде. Прийняли. Як то кажуть, з хлібом, сіллю повернувся на службу. Мене швидко поставили в штат, поставили на посаду водія, так само далі. Дали машину, сказали, все, типу, от твій фронт роботи. Там типу, забезпечення, логістика, привіз, відвіз. Дуже багато зараз, допустимо, розвиваються батальйони, типу, куди можна піти, служити. Закликаю людей повертатися із СЗЧ. Наше військо типу, розвивається, це все, і дуже багато є вакансій, на яку навіть типу, можна піти. У нас рівноцінно ставляться що до мобілізованого, що до контрактника, що до СЗЧшника.